Чому виріс курс? І що з цим робити? Як з цим далі жити? В першу чергу, з банківської системи зняли більше 20% загалом всіх депозитів, вже 126 мільярдів. Тобто люди бачать, в країні війна, людині страшно, людина йде в банк, знімає гривню чи долар, і всю цю гривню і долар, гривню міняють на долар, а долари складають в ячейках банків. Це стосується, в першу чергу, великих депозитних вкладників. І чекають, коли ситуація стабілізується, і потім вони з підвала банка занесуть його наверх в банк. Але депозити-то зняли, в банку грошей немає, а кредити при такому курсі також повертати неможливо. І з огляду на це виникає просто криза ліквідності, і виникає ситуація, коли війна, спекуляції на валютному ринку і паніка довели курс до 16. Чи є вихід з ситуації? Так, є. В першу чергу Національний банк зобов'язаний невідкладно навести порядок у валютному контролі. Що таке валютний контроль? Це на що купують долари і куди їх відправляють? За що їх відправляють? Поступлення доларів в країну є. Імпорт зменшився на 30%. Ну, менше купують машин, товарів різних імпортних. Тобто це означає, що в принципі в нас є можливості для стабілізації валюти. Це перший блок. Друге. Звичайно, що треба отримати транші від Міжнародного валютного фонду. А на дурняка там гроші ніхто не дає. Та вимагають, до речі, тих реформ, які ми проводимо. І саме Міжнародний валютний фонд, шановний Борис, Світовий банк і інші кредитори, вони оцінюють, є реформи чи ні. Вони сказали, ми приймаємо ті реформи, які робить український уряд. Ми вважаємо, що ті реформи, які потрібні для країни, вони роблять. Звичайно, ще раз підкреслюю, що хочу зробити їх більше. І оце і є питання політичної волі. У мене є внутрішня амбіція. Довести всім, що Україна здатна перемогти у війні, здатна вистояти, і що Україна здатна не на словах, а на ділі бути європейською державою.